Мебловий склад на околиці Харкова, що розташований у колишньому військовому містечку, загорівся вранці. Місцеві мешканці прокинулися від вибухів та запаху диму. Спочатку, кажуть, навіть не розуміли, що трапилося. Я побачив машини в 9 утра. Почали шланги розкатувати. Нічого не зрозумів. Тут нигде нічого. Туди покатали шланги. А потім вже сусідки спросили, вона говорить, на території Войторга, бывшая база, там мебельный цех, говорит, сгорел. Люди кажуть, підприємство тут працює вже давно. Вони тут частенько купували меблі та робили під замовлення. Тепер тут майже все знищило полум'я. Почалися взриви, стріляти, от, взривалося, дим пішов тут чорний. Ну, зять побіг туди, їхній теж побіг, ну, всі жителі побігли туди. От. Коротше, там згорів мебельний склад, у мене син там робить. Де заготовки їхні, дивани, 4 машини начальника згоріло, КАМАЗ згорів, этот, как його, трактор, погрузчик, лишніх 4 машини хазяїна. Одна газель лишилася тільки і все. Цех, де вони роблять мебель, він цілий, а там, де мебель зберігалася і автопарк їхній, той все згорів. Відкритий вогонь помітив охоронець, але замість того, щоб подзвонити в ДСНС, почав зателефонувати власнику підприємства. Таким чином, кажуть рятувальники, було втрачено багато часу, за який вогонь нещадно зжер 80% будівлі. А це близько 1000 квадратних метрів. Пожежники на місці працювали понад 6 годин, полум'я вдалося загасити за кілька годин, однак деревина все не переставала тліти. Висота цієї прибудови складського приміщення одноповерхова, але висота його є біля 5 метрів, і там практично на 5 метрів було розташовано заготівки, мається на увазі дерев'яні елементи меблі. Зараз вони всередині вони тліють. Попередня причина там розглядається, на що би я хотів би звернути увагу, це технічно мається на увазі. На увазі мається зв'язано з коротким заміном від електропроводки. Загиблих та постраждалих немає. За офіційною інформацією, власник підприємства втратив 6 автівок. Наразі на місці ведуться експертизи і встановлюються остаточні причини пожежі. Аліна Корвович, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.